Дуже я не люблю використовувати мовне питання, тому що вважається поганим аргументом. Але сьогодні це питання нав'язується як одне з найбільш важливих. Ну, от ми в своїй програмі пропонуємо, ну, не потрібно поділити українців на вибір між російською і українською мовою. Ну, однозначно, українська мова державна, вона записана в Конституції і має нею залишитися. Але якщо велика частина суспільства хоче більшого статусу російській мові, давайте пропонуємо інший мовний компроміс. Хочете російську? Давайте робити, як робив Сінгапур. Давайте зробимо російську і англійську мову. Для чого? Якщо частина суспільства розмовляє російською, але інша частина, яка хоче там до Європи, яка хоче європейських стандартів ведення бізнесу, залучити інвесторів, зробимо англійську мову офіційною. Наприклад, в Сінгапурі ні для кого англійська мова не є мовою рідною. Але її всі знають. І сьогодні це така інвестиційна гавань, це дала можливість зручно, ефективно не Китай, не Гонконг навіть. І навіть не Корея. Тобто є ті слабкі місця, які можна зробити нашими сильними місцями. Але це сьогодні не популярно. Тому влада для того, щоб на радикалізмі, на таких жорстких речах простіше набувати собі підтримки. Те саме стосується і повноважень. З одного боку, задекларовано велику децентралізацію, з іншого боку, ми бачимо, що як були голови облдержадміністрації, президентські вертикалі, так вони і залишаються. Тобто, ніхто не готовий по-справжньому віддати цю децентралізацію, зробити її потужною і реальною, щоб вся виконавча гілка влади була децентралізована, щоб це нарешті повернулося до повноважень прем'єра, щоб не було цієї дуалізму. Тобто декларацій багато, під вибори про них починає знову влада згадувати, тому що вона це обіцяла зробити ще на початку. Але цього не було зроблено. Ну і абсолютно не захищені права будь-якої опозиції. Тобто кожна влада, претендує, будучи зазвичай опозицією, претендуючи на владу, вона забуває, що вона у владу приходить не завжди, не назавжди. І що для опозиції потрібно залишати велику кількість контролюючих і регламентуючих функцій, як є в нормальних демократичних суспільствах. Це дає можливість системі стабільно функціонувати. У нас же кожні вибори – це боротьба не на життя, а на смерть влади, тому що вона розуміє, що вона походить назавжди. Ось ця проблема, скажімо так, відношення українських політиків до влади, до якої вони так прагнуть, вона і теж є одним з дуже важливих, скажімо так, з таких поганих причин, чому обіцянки будь-які готові давати на старті, потім не дуже на них відповідають, тому що боротьба буде завжди до кінця. Тобто потрібно розуміти, що українські політики мають навчитись програвати і мінятись місцями. І це має бути відповідальна політика. На превеликий жаль, у нас не так.